Я чекав на це рік. Ні, мене не запросили на Met Gala, хоча б дуже хотілося б. Сьогодні буду знімати велике відео на YouTube з обзором образів зірок. Ну що ж, всім привіт, мене звати Назар, я інстаграм-блогер, фешн-блогер. І рік тому я робив в своєму інстаграмі обзор, такий міні, та оцінку образів зірок. Ну що ж, в цьому році вже вирішив зняти велике масштабне відео з обзором на всіх зірок. Хочу я почати з індеї в Мезон Марджела. Я не знаю, як правильно вимовляється, тому не кидайте в мене камінцями. Що видно в цьому образі, це те, що там приділено дуже багато часу деталям, що над цим образом працювала не одна людина. Також класна відсилка до макіяжу з показу, тому що макіяж був плюс-мінус схожим, але без фарфорової шкіри. Також класний був головний убір. І цей образ дуже доречно сидить на ній та підходить під її якийсь тип зовнішності. Також, що класно, що вона одна із зірок, яка справді попала в тематику. І мені здається, що на доріжці вона виглядала дуже класно, підходячи під цю тематику саду і т.д. Класно, що тут є форма, в образі є форма, як, де показується тіло. Взагалі мені все схоже на штору якусь. Десь я бачив десь такі штори, і мені прям дуже схоже, що це на штору. Я ставлю образу Зендеї, певно, 8 з 10, тому що вона саме попала в тематику, а не прийшла як Доджа в футболці. А далі ми порозглянемо Лану Дель Рей. Такого образу від Лани я не очікую. Цього разу вона нас зустріла на доріжці в сукні від Олександра Маквіна. Наряд співачки явно був натхнений самим покійним Олександром Маквіном з оленячими рогами та вулью. Ну що ж, виглядала вона просто розкішно, прекрасно. Та знаєте що, вона мені була схожа на наряд Тули. Ну що ж, перейдемо до неї. Вона з'явилась або її переносили на доріжці буквально. Тому що вона була в прекрасному платі, яке було як наче покрите крізь крошечками піска. Також в неї були годинники пісочні, на ній був теж якийсь приклеєний пісок на плечах. Це виглядало дуже класно, тому що видно, що воно виглядає дуже якось просто, але одночасно є дуже багато якихось деталів, які роблять цей образ ще гарніше. Вона вибрала модний дом Balmain. Крім годинника, вона вибрала з прикраще кольця, такі також доповнили її образ. Далі у нас Джиджи Хадід. Вона була мені схожа на якусь паску, реально якусь пасочку, таку біленьку, яка на цю глазур зверху покрита якимись класними цими посипками, чи як воно називається. Одним словом, на її обличчі та зачіска вона виглядає як Мерлін Монро. Просто мені здається, вона цим і надихнулася. Я розшити бутонами жовтих троянд. Відсилює нас у червоні сади з улюблених казок. Ну, тут все йде по тематиці, тому цьому образу я можу поставити 7 з 10, тому що мені якось не подобається, як вона зробила відсилку на це Мерлін Монро. Якось її це трошки старий, не знаю, мені не подобається. Доджа Кет. Доджа Кет з'явилась взагалі не по тематиці. Мені здається, от те, що було в неї перше в шкафу, те вона і взяла. Даже без ніякої білизни надягнула на себе просто мокру футболку від В'єтнам і вийшла на показ. Взагалі я думав, що Анна Вінтур її вже не запросить цього року, тому що того року на Met Gala Doja Cat м'явкала замість того, щоб давати інтерв'ю. I mean, who made it? Wow. Вона палила, хоча це заборонено на Met Gala. Бачите, вона з'явилась. Ну що ж, в цьому році щось вона була занадто нудна, не м'явкала, не палила на Met Gala, але прийшла до нас зі своїми цюцями, які показала всім. Доджі я можу поставити 5 з 10, тому що це не по тематиці, але на ній це виглядає класно, тому що мені подобається, як виглядають її сережки, всякі кільця на вухах, на хрящі, як виглядають її прикольні, я не знаю, напевно, то тату, але там як наче такі вушка, такі гострі,
я не знаю, але це теж прикольно виглядає і якось доповнює трохи цей образ та робить його більш якось цікавішим. Зберемо образ Кендал, який мені дуже сильно сподобався, тому що це була архівна сукня від Олександра Маквіна, яка, до речі, була не надягнута ні разу на моделі, а була надягнута лише на манекени. Вона була зроблена в 1999 році. Розглядаючи дизайн сукні, який її візуально розділяє на дві частини, чорний дизайн зі страсами, з бронзовими деталями, бахромою, в огрі, 100 тисяч бісером і паєтками, які були вшиті вручну. Cardi B прийшла, як завжди, у своєму стилі циганки. Справді, я не знаю чому, але її деякі наряди, ось ці головні убори, багато цих всяких прикрас, цацок, великі нігті, мені вона нагадує чимось циганку. То, реально, це плаття, де його тримала купа людей, вони його всі кинули. І взагалі це якось не було схоже дуже на тематику. Типу вона, що великий, зав'явши якась квітка велика, чорна зав'явша квітка, чи велика чорна роза. Я якось не поняв сенс цього образу. От. Також Зендея мала два образи на Медгалі, забувся вам про це розповісти. Також був ось цей образ з якимось букетом на голові, який виглядав якось не дуже доречно, але дуже-дуже креативно. Не знаю, я би цьому образу поклав десь 5 з 10. Попередній перший образ мені сподобався набагато більше. Ріана Гранде з'явилася в якомусь дуже звичайному платі, з якимись цими гарними аксесуарами. Мені взагалі її образ якось не дуже сподобався. Не знаю, я йому поставлю 5 з 10. Анна Вінтур теж з'явилась у білому платі, як завжди, на базі, на звичайному образі. Також в неї був якийсь ось цей плащ з якоїсь вишивкою з секонд-хенда, який не виглядає дуже якось стильно, як висока мода. Мені взагалі не сподобалось. Їй я поставлю десь 4 з 10. Також вона відбирає список гостей, тому я думаю, вона після цього мене точно не запросить на Медгалу, тому я можу навіть не надіятись. Ось таке відео вийшло, тому всім пока, підписуйтесь на мій інстаграм, на цей ютуб канал, якщо вам сподобалось це відео. Якщо не сподобалось, не підписуйтесь, поставте лайк, будь ласка, все, всім пока.